Всесвітньо відомі затори. Одеса за 2021 рік піднялася із 11-го на 6-те місце за рівнем завантаженості автодоріг світу. Про це свідчать дані трафіку TomTom. Таким чином Одеса залишила за собою друге місце в Україні за цим показником. Першість отримала столиця. Якщо у 2020 році завантаженість одеських доріг сягала 44%, то у минулому році зросла вже до 51%. Для порівняння затори Києва становлять 56% та займають третє місце у світі. На перших двох позиціях – Стамбул та Москва відповідно.